У Луцьку із журналістки та волонтерки Елі Коротинської шахраї з липового монобанку хотіли викрасти усі зібрані кошти на FPV-дрони. Про це вона повідомила у себе на сторінці у Фейсбуці. За її словами, через Телеграм начебто зв'язується оператор монобанку, який просить надати підтвердження, на що конкретно і з якою метою триває збір, оскільки банк помітив високу активність транзакцій. Він надсилає повідомлення і просить назвати цифри. Мовляв, саме у такий спосіб він доводить, що є оператор кол-центру або ж представником відділу фінансової безпеки. Як зазначає Еля Коротинська, вона вчасно спохватилась та звернулась у техпідтримку Монобанку та запевнила, що кошти, які зібрані на Монобанці, захищені, а збір на FPV-дрони продовжується. Нагадаємо, донати вона збирала під час свого пішого марафону у 37 кілометрів в честь свого 37-го дня народження.